Вітаю! Ви дивитеся Южненські новини. З вами у студії Галина Говда. І далі короткий анонс матеріалів випуску. Пожежа у багатоповерхівці. Обійшлося без жертв. Великі інтерактивні шахи. У Южному відкрили літній шахово-шашковий майданчик. Турецький сквер. Будівництво триває після відкриття. 1 жовтня у квартирі багатоповерхівки по проспекту Миру, 13, сталася пожежа. За попередньою версією рятувальників, загорання сталося через перепад напруги у електромережах. На момент виникнення пожежі нікого з мешканців у квартирі не було. Я заходив туди, на кухню пройшов – нету, в зал пройшов – нету. А до дитини не дійшов, тому що вже мог би впасти, вже йти більше не мог і вийшов. Турецький сквер ледве встигли прибрати до відкриття. Презентація парку відбулася вранці 29 вересня на День міста. Побачити Южненський тематичний сквер прибули представники турецького міста Кемер та консул Республіки Туреччина. Та доки іноземці рухалися у сторону парку, там ще активно велися завершальні роботи. Наша знімальна група встигла зафіксувати ці останні штрихи. Через декілька днів після свята ми зустрілися у парку з директором будівельної фірми. Кадри відзняті за годину до відкриття турецького скверу. Працівники миють доріжки, фарбують підніжжя колон та активно прибирають техніку та будівельні вагончики. Директор будівельної фірми пояснює, на процес зведення скверу вплинули особливості тендерної процедури. Одна з конкуруючих фірм звернулася до антимонопольного комітету. Через це строки початку будівництва довелося перенести. У нас дуже мало часу, скільки виходить, за 6 тижнів. Такой объем работ у нас вот в связи с тем, что антимонопольные эти комитеты очень поздно начали. У нас месяц мы просто потеряли, а хотелось, всем хотелось, никто не верил, всем хотелось на День города сдать. Очень много людей помогало, и волонтеры приходили, и родственники. Всем хотелось, да, закончить это, чтобы была красота. Під час зведення скверу будівельниками було освоєно близько 6 тисяч квадратних метрів землі. На території парку викладено 1400 квадратних метрів пісковика, вистелено 3 тисячі метрів квадратних газону. Також тут з'явилися нові кущі. Їх близько 300. І родзинка скверу – справжні скелі Каппадокії. У нас як ескізний проєкт був. И каркас, металлический каркас арматурный, и методом набрызга бетона, таргетирования уже делали вручную, вот, формировали это все. Опять же таки, по картинкам, как в Турции вот они выглядят, смотрели одну, вторую картинку, третью с разных ракурсов и старались, чтобы они не сильно, скажем так, уродливые были, потому что там очень они разные бывают. Чи справді у сквері Кемер є атмосфера Туреччини, мешканці та гості міста не можуть стверджувати напевне. Та загалом більшість южненців новим парком задоволені. Але є й ті, в кого продовження будівництва після відкриття викликає невдоволення. Робот було багато виконано, тому це зрозуміло, що не все завершили. Ну, к моменту, дню народження міста, це вже було і дуже приємно. Подарок місту замечательний, ну, от, діти наслаждаються. Серед того, що ми бачимо, гарно, скажімо так, уютно. Надіємося, що то не останній проєкт. Я знаю, що ще повинен бути угорський сквер. Ну, нормально. Ми ж ні в які сроки, ні до яких дат ми ж не прив'язані. Нехай будують, нехай роблять так, як потрібно. Я сама була в Турції, я бачила там. Я і в Стамбулі була, я бачила їхні парки теж, і все, так що мені дуже подобається. Мені цікаво, коли їх одразу вже відкривають недоделаними. Если уже бы сразу бы сделали доделанное, а так сейчас люди ходят, дети тоже сюда приходят, и оно как бы грязь, это все, но это неинтересно. Будівництво у турецькому сквері продовжується і після святкування. Завершуються оздоблювальні роботи. У найближчий час у парку мають з'явитися два дитячих майданчики.
Зіграти у шахи, не пересуваючи фігури по полю, а ставши самому шаховим королем чи королевою. У парку Приморський відкрився шаховий павільйон. І хоча майданчик планували як літній, працюватиме він до кінця осені із ранньої весни. Вихованці южинських шахових клубів теж не стали чекати нового сезону і одразу під час презентації провели турнір. На урочистості побувала наша знімальна група. Інтерактивна шахова дошка – це лише частина нового шахового павільйону у парку Приморському. Її фігури близько пів метра заввишки, саме поле має розміри 3 на 3 метри 20 сантиметрів. Зіграти партію можна, пересуваючи фігури або просто зайнявши їхнє місце. Це найголовніша фігура. Від неї не можна починати партію. Це король. Вона ходить тільки на одну клітку. Їй нужно, да, соперник должен поставить этой фигуре мат. А удобно грати такими большими фигурами? Мені да. Почему? Потому что их удобно держать. Тут они большие, как бы дети приходят и играют. А ты играешь в шахматы? Да, у меня третий разряд. Классно, и вот тут еще не было, он недавно появился. Все так классно. Будешь ходить? Да. Відкриття шахового майданчика відбулося напередодні дня народження Южного 28 вересня. А одразу після урочистого перетинання червоної стрічки стартував дитячий шаховий турнір. Ми вже сьогодні проводимо дитячий турнір до 14 років. І завтра у нас стартує масштабний турнір з Південного регіону, де приїдуть майстри міжнародного класу, де приїдуть гросмейстери з Миколаєва і Одеси. Тобто завтра у нас вже масштабний турнір. За проектом шаховий майданчик має працювати лише у літній час. Та всередині павільйону заняття можуть тривати і до кінця осені, запевняє Артем Луць. Для більшого комфорту павільйон збираються облаштувати кондиціонерами. Сьогодні ви бачите павільйон, який він є, і ще не повністю доведений до завершення. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що буде ще утеплення цього павільйону, ще обов'язково будуть кондиціонери придбані, ще обов'язково будуть придбані батареї для того, щоб і взимку, і влітку могли бажаючі саме тут відбуватися змагання. Опікується шаховим клубом міський центр «Спорт для всіх». Проте зіграти партію у шахи можуть усі бажаючі мешканці та гості міста. Працюватиме павільйон за наступним розкладом. Понеділка по п'ятницю з 10:00 до 13:00 та 14:00 до 16:00. Субота з 11:00 до 15:00. Неділя з 10:00 до 14:00 години. Такими були новини на сьогодні. 4 жовтня на каналі Южинського телебачення дивіться програму «Реформа». У прямому ефірі будемо підбивати підсумки святкування 40-ї річниці Южного. Залишайтеся з нами і на все добре!